Привіт, любителі Біблії! Ми з Крісом були так раді нарешті піти на піцу зі Степаном. І знаєте що? Він привів з собою Стіва, свого друга. О, я його знаю, він класний. І все було чудово, доки в піцерію не зайшов Льюіс. Знову він? О, ні. Це той хлопець, що називав нас з Крісом біблійними ботанами. Перевернув наш попкорн в кіно і сказав, що віра в Ісуса для попсиків. Це Льюіс. О, ні, мені такі хлопці не подобаються. І я уявив усе, що він може вчинити з нашою піцею з пепероні, банановими перчиками, ананасами, подвійним сиром та безглютеновою скоринкою. І я був готовий сховати піцу в коробку і втекти якнайдалі. Але наш новий друг Стів сказав насолоджуватися піцею і не боятися. Потім він розказав сьогоднішній супервірш. Прочитаймо його разом. Сьогоднішній супервірш, 1 до Коринтян, 16:13. Читаймо. Пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужні, будьте міцні. У цьому вірші Павло дає останні настанови коринтянам. Він хотів, щоб вони залишалися вірними вченню Христа і були пильними. Але це ще не все. У наступному вірші він каже все робити з любов'ю. Бо хоче, щоб ми були сильними. Але важливо пам'ятати, що наша сила починається з любові. Тобто ми маємо бути терплячими, добрими, співчутливими та сильними в вірі. Я певен, ви здогадалися, що було потім. Я думаю, не здогадався, що? Ми запросили Льюіса приєднатися до нас. Що? Реально? І що він сказав? Ну, добре. І знаєте що? І він вибачився за той вечір у кіно і спитав, чи можемо ми його вибачити. О, це класно, круто! Тож пам'ятайте, ніколи не боятися. Бути сильними і проявляти до людей любов Христа. Щоб дізнатися більше, як бути міцними у вірі, завантажте безкоштовний застосунок «Суперкнига». У ньому є ігри та безкоштовні серії «Суперкниги». До зустрічі, друзі!